Вот да, ребят, ваш рекорд. И красавец. Я уже буду считать эту песню для оценить. И крутой. Во. Во. Лопак. Друзі, всім привіт. Вітаю вас на моєму каналі. Підписчики, друзі, гості каналу. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Приїхав я на рибалочку на Чебені. Зранку приїхав, сів в одному місці. Трошки не брало, перейшов на своє місце, воно було зайняте. А зараз люди порибали, поїхали, кльов трошки ослабився. Я підкормився заново, перезакидав свої фідери понаново на ті точки, та як я завжди заловлюю на їх. Буду сьогодні рибалити на цьому місці. В принципі, ми поставили палаточку, якщо буде кльов. Ми хочемо порибалити 2-3 дня, ну приблизно, до 3 суток, попробуємо щось взяти крупніше. Прикормочку буду використовувати сьогодні, також і завтра, Real Fish універсальна і Real Fish карпова, полуниця. Вже я її замішав, перемішку з кукурузою, з горохом і з опаришем. Така жива прикормочка, я її називаю поросячий візг. Ось, можете побачити, яка на вигляд вийшла фідерна прикормочка з крупною фракцією, щоб трошки малька відсікти. Водичка впала, як ви бачите. Раніше сидів там на горбочку. Зараз, в принципі, так десь на 2 метри. Впала вода у висоті на сантиметрів 30. Це за тиждень часу, як я був прошлої суботи і до сьогоднішнього дня. Все, друзі, не переключаємося, дивимось. Ми рибалимо, ви дивитесь. Ставимо лайк, підписуємося, хто не підписався на канал. Ти що? Ти що, помаленько, помаленько. Єсть. О! Оце підлясик, ну, гляну. О, такі ловити, оце красота. О. Вот такие подлящики. Килограмм. Кілограм зо два, я думаю, зловив. Оце з обіду до 6-ї години, можна сказати. Непоганий результат, я думаю, взагалі не буде брати. Тут сиділи хлопці, поїхали, бо вже не брали. Я взяв горохом, кашею, зерном, взяв лодочку, перезакормився понаново. Ну і пішла жара. На два фідера сидів. Раз за разом майже брали. Там брат сидить на сусідньому місці, теж тягає такі гарні підлящики. Ну, надіюся, закормилися гарно. Може на вечір, на ранок щось крупніше вдарить, буде видно. Будемо сидіти чекати гарні покльовочки. Ось моя рибка, яку я зловив з обіда до 6-ї години. Ну вже до цієї пори вже кілограмів 3 є. Так, трасою в неї, такі підлящики гарні, красі такі підлящики, обшилюються. От, моє місце, рибалим.
Ребятки, перезакидаємо на вечір. Пудлячик такий бере, ось такий. Мінімум такий, за ладоню на сантиметрів 5 більше. І бере на фідер. День брав на пружину, то за цілий вечір взяло тільки раз на пружину. Зараз перезакидаю. Все бере на фідер має. Дуже-дуже хороший. Ще Коля до нас під'їхав. Ми зараз до того фідери закидаємо. Файненько, добре балуємо. Закидаємо метрів 30-35 і далі. Фінка з опаришом до пружини і до кормушки йде. До... Кормка треба, щоб була хороша. Тоді буде брати. Візьми неї прикормки. Ти бачиш, у мене прикормка наполовину з опаришем. А це просто якась там манка розміщена. Щось походу є. Звісно, вудочок куча, то неудобно виважувати рибу. А, гачечки в руку лізуть. Прикормочка відпрацьовує. Real Fish, люкс, рибка, прикормка. Да, кулінці. Настав у нас, друзі, другий день риболовлі. Ранок другого дня. Вночі не брало зовсім. Було пару покльовочок, ходив до стира, зловив невеличкого сомика. Випустив його. Крупняк не бере сом. По Пудлящику за ранок був непоганий такий кльов. Мій садок там далі. Покажу в кінці вже, хано буде відео за ці всі три дня. Покажу, що зловив. А Коля от до нас вчора вечора приїхав. З села рибак. Зловив теж таких гарних лящів. Там от такий гарний лящ до кілограма один. Хорошенький такий лящ. Ну, одним словом можна сказати, що клює. Клює на опариш пінка, як завжди. І фідер, і пружина клює і на те, в принципі. Зараз трошки вже стихло. Ну, думаю, в обід буде знов так, як вчора. В обід і до самого вечора. Вчора вечора то брало страшне. На дві вудки не співав ловити. Ох ти що, ми які бойки, га? Та ти що, бляха мух? Запутав, взяв. Козлик. Козлик. Друзі, ось і закінчилась наша рибалочка. Троє суток висиділи,
половили рибку, відпочили трошечки, покупалися класненько. Одним словом, відпочили, ну. Так, по рибці, рибки вже трошки завіз до брата в холодильник, кілограма 4 до 5. І заранок це, що живе було, всталося в садочку. Зараз покажу, які гарні підлясники наловив. Ось такі, як ви бачите, класні підлящики. О, 200 грам, 300 є там, одненькі такі файненькі, хорошенькі підлящики, великі. Ну, тут у мене за сьогодні, трошки там є паруша живих, вчорашніх, що я виловив, зловив, не вмерли. То кілограм, я думаю, 4 буде цього разу. Ну, можна считати, зарахувати, що за ці троє суток я сам лічно приблизно кілограм 6-6,5 підлящика, карась попадається, зловив. Одного судачка були, зловили теж гарненько, було класненько. Все, друзі, всім удачі, пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайк або дизлайк. Ставте там, нажимайте на колокольчик, щоб вам приходило повідомлення про нові мої відосики. Одним словом, все. Бувайте здорові. Приїжджайте, рибальте, відпочивайте. Водичка чистенька, але й падає водичка. Паршиво, воно нічого. А ми будемо збиратись додому, їхати, підготовляти очередний відосик вам на канал. Все, ребятки, всім пока, удачі!